Парафіяльний фестиваль колядок розпочався з виступу гурту студентів і викладачів коледжу технічного університету «Пшеничне перевесло». Вони виконали вокально-інструментальну композицію «Возвеселімся всі разом нині». Традиційний захід, ми вже вчетверте проводимо фестиваль колядок «Возвеселімся всі разом нині». І приємно то, що наш захід збирає кожного року все більше і більше учасників. Тобто розширюється і географічний діапазон, і така жанрова палітра учасників. Справа в тому, що цьогоріч зареєструвалося у нас більше як 30 учасників, 30 колективів, тобто якщо бути точнішим, то 35. Тут будуть і церковні хори, і будуть професійні хори, і народні аматорські, і фольклорні колективи, фольклорні гурти будуть. І відомі не тільки в Тернополі чи в Україні, але й за межами солісти-вокалісти. І, звичайно, будуть дитячі хорові колективи. Зараз хор «Осанна» церкви святого апостола Петра виконує колядку «Бог все рождає». У цьому хорі 30 людей різного віку. Керівником хору є регент Оля Коневич. Ми збираємося на репетиції і вже в четверте приймаємо участь в такому гарному фестивалі «Возвеселімся всі разом нині». Ми виконали «Діва Днес» і виконали колядочку «Бог рождається». Всі ці твори виконуються під час різдвяного періоду, коли народ колядує і прославляє народженого Христа. Солістка-вокалістка Галина Шевчук бере участь у фестивалі вперше. Я сьогодні виконала один твір «Качіні», це «Аве Марія», і ще колядку українську «Спи, Ісусе, спи». Я цей захід відвідую вперше і дуже приємно вражена. Настільки гарно все організовано, настільки приємні люди, настільки сильні, гарні колективи беруть участь у цьому заході. Навіть з Кам'янець-Подільської єпархії є запрошені дитячі, молодіжні, вже і старші хори, і церковні, і професійні колективи беруть участь у цьому фестивалі. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини.